вам у свідомості українського народу. Як це почалося? Як це почалося для мене? Кілька років тому я прочитав, зустрів в одній статті цитату з давньої, ще 19 століття, розвідки Михайла Драгоманова. І Драгоманов там пише, що на Київщині записано таку легенду. Шевченко не помер, його заслали до Сибіру, і там у Сибіру він прикутий до сосни ланцюгами. І ось коли ці ланцюги зіржавіють, Шевченко визволиться, повернеться в Україну і визволить увесь свій народ. Мені стало цікаво, невже це єдина така легенда? Невже нічого більше про Шевченка український народ не склав у фольклорі? І виявилося, що легенд про Шевченка дуже багато, що почали їх збирати ще у 19 столітті. І коли видавалися вони розрізнено і в радянську добу, я їх зібрав, і кілька років тому вийшла моя книжка, така колажна за композицію, яка має назву «Поховання на могилі» і містить майже все, десь відсотків 90, мабуть, з того, що було надруковано на цю тему. Сподіваюся, що цього року вийде нове доповнене видання. Отже, на мій подив виявилося, що всі ці легенди записані в 19 столітті на Західній Україні, на Східній, оповіді вже радянського часу, як власне народні, так і радянські фальсифікати. Все це складається в єдиний сюжет. Виявилося, що в народі існує, можна сказати, паралельна біографія Шевченка. Біографія, в якій він є безсмертним, є чаклуном-характерником, є визволителем. І, власне, цю біографію я хотів би якраз для вас викласти. Починається все з народження Шевченка. І переказують, що вже коли Шевченка народжувався, його мати ніби заклала його життя за Україну. Вона за переказом знала, що її син довго не проживе, але визволить свій народ. Власне, що більш за все вразило Шевченка ще за його життя? Вразило ще більше Шевченка за його життя. Його основний пункт його біографії. Він був селянином, кріпаком і став паном, митцем, художником. Що цікаво і для мене було несподівано, Шевченко як поет в українському фольклорі не існує взагалі. Шевченко фігурує в двох іпостасях. По-перше, це художник. І художник-чарівник. Наприклад, одного там священника був наймит на ім'я Іван, і той священник Івана всяко притискав і не хотів відпускати його від себе. Тоді Шевченко намалював у церкві на стіні того попа з рогами, з хвостом, як чорта, і як цей малюнок не замальовували, не зафарбовували, він все одно проступав на стіні. І лише після того, як Іван, той священник, звільнив, Шевченко замалював остаточно цього попа чорта, і малюнок зник назавжди. Або Шевченко малює кріпачку, яка несе важкі відра з водою. Цю його картину відправляють на виставку до Європи. Тамтешні царі і королі бачать і кажуть, який кошмар твориться в цій Росії. І російському царю стає соромно, він повертається і визволяє селян. Шевченко як художник, перший його образ. І другий образ – це Шевченко трікстер, Шевченко насмішник, Шевченко, який знущається з панів і допомагає селянам. Кілька прикладів. Шевченко запрошують у гості, на нього чекають. Виявляється, що він в цей час не з панами, а з селянами бенкетує. Або, наприклад, до Шевченка звертаються з якимось гузливим
чому у вас у хохлов свині продаються? Ну і Шевченко відповідає, така свиня, як ти, і на 10 карбовців потягне. Це не сюжети, які створені спеціально про Шевченка. Це мандрівні, відомі, добре відомі в Європі сюжети, але показують, що вони пристосовані були саме до Шевченка. Не дивно, що і саме визволення Шевченка у фольклорі обросло так додатковими подробицями. Як не дивно, вже у 19 столітті, мабуть, через сільські школи, через сільську інтелігенцію, стало відомо, власне, фактично обставини, як Брилов намалював портрет Шевченка, як цей портрет був продано на аукціоні, лотерею розігнув тишніше. Вибачте. І Шевченко був викуплений на волі. Як це постає у фольклорних оповідях? І що цікаво, ці оповіді вже існували вже за життя Шевченка, він їх намагався спростувати. Отже, і потім ця історія була, легенда була записана вже наприкінці 19 століття і неодноразово записувалася у 20-му. Історія така. Один генерал замовив Шевченкові свій портрет. Шевченко намалював генерала таким, як він і був, з усіма всякими там ширяками, бородавками і так далі. Генералу це не сподобалося, він відмовився платити. Тоді Шевченка там домалював, наприклад, ковбасу у зуби цьому генералу і продав як вивіску у м'ясну лавку. Генерал побачив це, прийшов до власника лавки і каже: «Віддай мені цю вивіску». Ну, той побачив, в чому справа, і каже: «Давай мені 500 карбованців». Ну, генерал заплатив і вирішив Шевченкові помститися. Пішов до пана Енгельгарта і сказав: «Скільки за Шевченка хочеш?» «1000 карбованців». «Заплачу», сказав генерал, аби Шевченка купити, ну і, мабуть, що вбити. Коли Шевченко про це дізнався, він побіг до Брюлова, Брюлов побіг до цариці, і цариця першою встигла викупити Шевченка. Оскільки ця історія про те, що нібито цариця Шевченка звільнила, була Шевченкові дуже неприємна, ну, знову таки, я нагадаю, як це було насправді. Справді так, царська родина брала участь у цьому аукціоні лотереї, але усі гроші внесли сам Жуковський і Брилов. Із царської родини вони навіть не змогли потім зібрати повну суму. Хоч Шевченкові ця історія була дуже неприємна, але чому вона так закріпилася у народі? Не лише тому, що цей сюжет мандрівний і дуже, дуже популярний, але й тому, що тут маємо Шевченка як художник, Шевченка як той, хто глузує з панів, і Шевченка як той, що стоїть в певному сенсі на одному щаблі з царями. Тому що це теж дуже популярна історія про те, як цар викликає Шевченка, щоб там з ним порадитися або щось запитати. І у всіх варіантах Шевченко або сміється з царя, або твердить одне і те саме: дай людям волю, або вони самі звільняться. Отже, звільнений Шевченко йде по країні і малює портрети панів за одним з варіантів для того, щоб продати і викупати своїх братів кріпаків. Шевченко стає чаклуном, характерником. На нього переносяться всі ті риси характерників, які у запорозькому фольклорі існували. Наприклад, Шевченко ніколи не могли посадити у в'язницю. Якщо його саджають, відкривають двері, а від Шевченка лише тінь його залишилась, він втік. Або Шевченко з своїми товаришами потрапив до в'язниці, і він намалював на стіні річку, на річці човника. У всіх, хто в тій камері був, намалював човник, сам у човник стрибнув, і так вони з в'язниці втекли, попливли тою намальованою річкою. Окрім того, Шевченко мав нібито здатність змінювати своє обличчя. Дуже багато переказів на цю тему. От зараз він такий, а зараз такий. Зараз він ніби бідний селянин, а зараз він вже пан. Зараз він старий, а потім він молодий. Через що його і не могли спіймати. Більше того, в кількох історіях розповідається, як Шевченко навіть перевдягався в жандарма і наказував
поліціянтам ловити Шевченка. Зібралися пани і думають, де якось це спіймати Шевченка. І Шевченко їм підтакує, обов'язково треба того мерзавця поймати. А потім лишає їм записку. А знаєте, хто з вами був? З вами був той самий Тарас Шевченко. І пани за ним навстогін, а Шевченко вже перевдягся в селянина і сидить собі на возі. Його питають, де тут Шевченко? А він туди побіг, і його ще не збоженете. Так він знову беруть пані. Шевченко за переказами з різних частин України є великим воїном, великим лицарем, який власне віддав життя за волю для свого народу. Шевченко носив з собою чорні книги, в яких було записано, де лежать скарби. В даному випадку прототип, точніше, реальну життєву основу цієї легенди можна дуже легко встановити. У 59-му році Шевченко на Канівщині і дивився, яку землю можна придбати, аби там оселитись, і, звісно, все це занотовував у свої записники. Свідомості селян це перетворилися на якісь такі особливі книжки, де записано, де лежать скарби, або ще дуже розповсюджений мотив гайдамацькі ножі, ті самі священні ножі, які треба розкопати і піднятися на боротьбу за свою волю. Шевченко пророк, це стало вже такою заяложеною формулою в днів ювілейних свят. Але в фольклорі Шевченко справді є пророком. Він пророкує, що те ж саме майбутнє звільнення. Час, коли не буде кріпацтва, коли у всіх селян буде своя земля, коли Україна стане вільною. І серед іншого Шевченко розповідає і про власну смерть, а точніше, де він буде похований. Тому що похований він був власне у тих самих місцях, які роздивлявся у 59-му році. Український фольклор, на носії пишіш українського фольклору, дуже великий вплив справив похорон Шевченка у травні 61-го року. Чому? По-перше, через те, як урочисто це було вставлено, скільки людей приїхало, які промови вимовлялися. Буквально за місяць після того похорону, у липні 61-го року, було записано перші оповіді про те, що Шевченко не помер. Його немає у труні, його немає у могилі. А що ж поховано замість нього? І вже пішли нові варіанти. Там поховано гайдамацькі ножі. Там поховано справжній царський маніфест. Тому що, нагадаю, липень 61-го року, це 4 місяці після скасування кріпацтва. І оскільки умови були для селян несприятливі, то були дуже по всій Російській імперії поширені чутки, що насправді, що справжній царський маніфест від народу приховують. І де його приховали? Його приховали у могилі Шевченка. Або там лежить чарівна книга, в якій записано, як українському народу звільнитися. Або чарівний меч, який був змочений ще у крові Шевченкового батька. Або справді там лежав сам Шевченко, але на третій день він воскрес і, як сказав один селянин, дірочкою виліз з могили. Так чи інакше, Шевченка в могилі немає. І далі дуже цікаві два варіанти. Або цю могилу справді треба розкопати і знайти, що там лежить, або навпаки, її не можна розкопувати до того часу, коли повернеться Шевченко. Де ж тоді Шевченко? Він або у Києві, у Печерській лаврі з іншими святими, як сказано, перекази перетворився на мощі, або він знаходиться справді в могилі, але виїздить з неї на білому коні, на тому коні літає над Україною, з
це перше цей переказ записаний ще у 19 столітті. Ну а у 20-му був радянською ідеологією присвоєний. Так, Шевченко літає на білому коні і горується радянською Україною, яка вона є бути щаслива. Образ залишається втім один той самий. Або Шевченко насправді не в могилі, а що я почав у Сибіру. Він прикутий ланцюгами до сусідів. І коли звільниться, повернеться і звільнить усіх нас. У 1863 році, у розпалі польського повстання, коли поляки намагалися залучити до своєї справи українців, вони розповсюджували досить таку велику заопцію, революційну відозву, написано нібито від імені Шевченка, про те, що вам збрехали. Вам збрехала царська влада. Насправді я не помер, насправді мене знов заслали до Сибіру. Але я повернувся. Але що потрібно для того, щоб я повернувся? Ви повинні виконати мій заповіт. Ви повинні повстати, приєднатися до своїх братів поляків проти, звісно, що москалів. І коли це відбудеться, коли ви там повісите поміщиків, поліцейських і так далі, і так далі, тоді я прийду до вас і вас звільню. Зрозуміло, що які політичні вигоди намагалися в цьому здобути для себе повсталі поляки, але дуже характерно, дуже типово, що звернувся вони до того образу, який на той час вже два роки побудував в українському фольклорі. Шевченко живий, і він ще повернеться. Оксана Запушко у своїй книзі «Шевченко і міф України» зробила багато тверджень, які мені видаються сумнівними, але одне твердження мені видається незаперечним. Запушко показала, що Шевченко в, власне, і у заповіті. Добре. Отже, що написала Запушко? Вона проаналізувала заповіт деякі інші твори Шевченка і показала, що Шевченко закладає своє життя і, власне, посмертну долю своєї душі за долю України. Він стає тим, кого в фольклорі називають заложний покойник, заложний покійник, заложний мертвець. Ще один антракт. Шевченко відмовляється від царства небесного для своєї душі. Він лишається з своєю Україною, лишається в своєму могилі до того часу, поки Україна звільниться. Це таке замовляння, це така угода з Богом. І Запушко, повторюю, це такий висновок зробила на основі власне тексту Шевченка. Український фольклор це підтверджує. Селяни, які, мабуть, і не читали, ну, а у 61-му році певно, що не читали, як поводу поховаєте, зробили той самий висновок. Доля Шевченка і за життя, і після смерті пов'язана з долею України. Душа Шевченка не може звільнитися. Шевченко не може полинути до Бога молитися, тому що Україна його ще не звільнилася. І тому вже на початку 20-го століття виникають образ в українському фольклорі, як власне народному, так і в фольклорі сільської інтелігенції, виникають образи Шевченка, який
виходить з могили з важким хрестом на плечах. Це у буквальному сенсі слова його хрест. Ходити по Україні і чекати на її звільнення. Шевченко, який дивиться на дітей і онуків, які виконують чи не виконують, його доповідь. Цікаво для мене було ще одне. На це звернув увагу провідний сучасний фольклорист Станіслав Русовецький. В багатьох народах є образ визволителя, який повертається. Ну, скажімо, в російській культурі це дало самозванців на кшталт лже Дмитрія, Пугачов, як Петро III, якого насправді не вбила Катерина II і так далі. Але в майже усіх культурах цей визволитель, що повертається, це цар, король. Король Артур в британській культурі, в російській у 17-18 століттях було, як відомо, мінімум три лише Дмитрія, був царевич Олексій Петрович, було кілька Петрів третіх і так далі, і так далі. В українській культурі це поет. Чому? Пояснення дуже, і справді дуже, дуже просте. В Україні ніколи з часів Вікманщини не було своєї влади. У нас немає уявлень про те, що повернеться Богдан Хмельницький, чи Мазепа, чи поготів Кирило Розумовський. У нас є одна фігура, як в Британії король Артур – це той, хто створив Британію, якою вона є вже 1500 років, так в Україні. Якщо спитати, хто створив Україну, то відповідь, звісно, буде Шевченко. І не дивно, що саме Шевченко – фігура межова між старим і новим часом, між старою і новою Україною, між селянами і панами, між індивідуальною поетичною творчістю і творчістю народно-пісенною. Саме Шевченко став таким безсмертним характерником, постаттю, яка не може померти, тому що і за життя, і за смерть пов'язана з долею України. І наостанок скажу, що я в цій своїй доповіді розказав лише частину того, що існує в фольклорі про Шевченка. Насправді кожен з цих мотивів, кожен з цих сюжетів має дуже багато розгалужень і розгалужень дуже цікавих. Окрема тема – це Шевченко в фольклорі неукраїнців. Дуже мало, але записували оповіді про Шевченка в Казахстані. Але більшість з них – це радянські фальсифікати, і там дуже важко розрізнити, що справді від казахського фольклору, а що від тих, хто це записував. Збереглося кілька невеликих, але збереглося кілька оповідей про Шевченка в фольклорі єврейському, в українському єврейському фольклорі. І що ми бачимо? А бачимо те, що для євреїв України Шевченко був тим самим пророком. Він приходить, він щось говорить, але специфіка вже єврейської культури – це не просто пророцтво, це, ну, як такий кабалістичний текст, це те, що треба розшифрувати. Де значення не заклик до чогось, а як така таємниця, загадка, сенс якої стане зрозумілий лише потім. Наприклад, там Шевченко начебто прогнозував про те, що відмінять так звані откупи на горілку. І як ото зараз слухають Бісмарка, так отоді ми так слухали Шевченка. Дуже можливо, що існують перекази про Шевченка і інших народів, що проживали в Україні, але можна сказати, що якщо вони і є, то, мабуть, не опубліковані. І це, насправді, важливе завдання для української літературознавства, української фольклористики – вивчити те, що вже записано, але не було опубліковано в цензурних міркуваннях. Тому що я знаю, що і в Києві, і в Каневі, і в Петербурзі зберігаються не просто сотні, а тисячі аркушів, записаних фольклористами 19-20 століття про Шевченка. І дуже можливо, що ці неопубліковані перекази
поглиблять і змінять наше уявлення про те, а яким же український народ Шевченка бачив. Але це завдання для на майбутнє. Я сподіваюся, що хтось, може і я його таки зможе зробити. Дякую за увагу. Якщо є питання, то будь ласка. Прошу, якщо є запитання, підняти руки, дам. Я би сказав, що Бузини є висновок. Я б сказав так. Провокативний текст про Шевченка був би справою доброю, якби він був, якби це була інтелектуальна провокація. Ну, скажімо, як в російській культурі 20-го століття, Набоков про Чернишевського, там, Абрам Терц про Пушкіна, Карпчиєвський про Маяковського. Бузина бере факти, які насправді, будь-кому, хто вивчав біографію Шевченка, навіть за радянськими джерелами, насправді добре відомі. Перекручує їх і перетворює Шевченка, не змиває, так би мовити, офіційний глянець з Шевченка, а перетворює Шевченка на того, ким він не був. І це тим більш обурно, що начебто ось вони факти, ось дивіться, на чому я засновую. А де саме він перекручує, це справді може сказати лише фахівець. Тобто якщо пересічну людину? Навіть не пересічну людину, а гірше, ніж пересічну. Показати Шевченка як людину потрібно. І справді радянська цензура багато чого робила для того, щоб ми це не побачили. Наприклад, усі видання сповіді про Шевченка аж до останнього 11-го року містять купюри, які ніяк не позначені. Тобто там буквально цілі сторінки викреслено, і якщо не дивитися перші друки 19-20 століття, то ми це навіть не пізнаємо. Шевченка, звісно, був не ідеальною людиною, як кожен з нас. Але Бузина перетворює його не на, скажімо, з парадного портрета, він перетворює його не на фотографію, а на карикатуру. А чому так мало спростувань, вибачте? Чому так мало офіційних спростувань? Чому от ви говорите там? Чому так мало? Я б не сказав, що мало. Наприклад, у того ж Івана Дзюби є книга про шевченкофобію в Україні, там і про Бузину написано, і про Табачника, і про інших. Я не у хлопців, а я пересічних людей. Дзюба, власне, це популярно написано. Я б сказав, що тут відповіді Бузині мали б стати не так, розгляд конкретний, там, отут він збрехав, отут збрехав, чи десь було потрібно, як нові біографії Шевченка. Краще, мабуть, з того, що на сьогодні є, це книга того ж Івана Дзюби, і дуже популярно написана, і справді на науковому рівні. Але те, що написав Дзюба, могло бути і повинно бути написано ще у 60-ті роки. А нова біографія 21-го століття – це справа майбутнього. Я знаю, що Грабович зараз пише нову біографію Шевченка. Можливо, це стане тим новим кроком у нашому розумінні, якого так давно вже не вистачає. Зараз що в українському головному музеї Шевченка твориться? І отут на будиночку Шевченка. Який стан зараз? Я можу сказати лише ззовні, бо я не працівник музею, кажуть, що це реконструкція, реставрація буде краще, ніж було. Хотілося б сподіватися. В цьому році витрачають кошти на те, щоб його зберегти хоча б, так? Кажуть, що так, і сподіваюся, що так воно і є. А як би Бузину притягнули до відповідальності за фальшування? В карному кодексі, наскільки я знаю, такої статті немає. І, власне кажучи, скільки я пам'ятаю, вже був прецедент, його там притягали, але не пам'ятаю, чим закінчилося. Як мені видається, тут краще спрацювало б, точніше, як повинно було працювати, не там посадити на 3 роки за те, що сфальшував Шевченка, а власне елементарний бойкот.
такі видання, як там газета 2000 чи сьогодні, де він регулярно друкується, якби його не друкували, якби ці видання не купували, не передплачували, то журнал просто зник. Але на жаль, є, якби його книжки не виходили в українських видавництвах, перешкодить. Але, на жаль, така любов до смажених фактів, до того, що насправді не є ані історією, ані літературознавством, ані наукою, а є лише тим дешевим піаром на кістяках великих людей, це має попит, має ринковий попит, і це означає лише те, що нам треба змінювати українське суспільство, українську культуру для того, не для того, щоб бузина сидів у в'язниці, а для того, щоб було неможливо появи таких, як бузина. З тим бузиною, з тою бузиною. Мені все-таки здається, що потрібно якби рекламувати оцю перлинку. Я дійсно була екскурсоводом, я проводила, його треба зберегти, його треба дійсно популяризувати, більше людей сюди запрошувати, відновлювати. Тут таке прямо в центрі, отут, поруч, там 200 метрів, і ми тут. Безперечно, якщо подивитися, як зроблені музеї письменники там у Європі, в Америці, це не просто місця там, паломництва, це місця, які справді цікаві будь-якому пересічному громадянину. Безумовно, це треба робити і треба побачити, як це зробити цікаво. Не лише там, скажімо, там книжки під склом, а щоб, звісно, слава Богу, ми це маємо. Ну, або якщо там взяти вулицю Тарасівську, де на кожному будинку якась меморіальна дошка. Це завдання і науковців, і журналістів, і суспільних діячів, і працівників музею зробити це цікавим і актуальним. Це справді дуже потрібно. Справді робити. Безумовно. Скажіть, а можна ли люстрировать, люстрацію произвести? Ну от тих, от таких фальшовщиків, як Бузина, ну от люстрація, дечів є, да? Компарт. А от в літературі, в іскусстві, от тот, хто фальшує, от люстрацію зробити і там, на тому фронті. Ну, мені здається, що тут ліки будуть гірше за хворобу, тому що колись Яворівський сказав, що не можна допускати, щоб про Шевченка писали всі, хто завгодно. Це повинні бути особливі люди. Але якщо з'явиться комісія, яка цих особливих людей буде призначати, то ми боїмося в радянській ситуації. Чим є Шевченко, що ми читаємо про Шевченка, що ми знаємо про Шевченка, це має бути результатом суспільного консенсусу. Якщо ми почнемо цензурувати Бузину, то закінчиться це загальним цензуруванням взагалі української культури. А цього припустити ніяк не можна. Знову таки, повторю, на мій погляд, як колись той такий Грабович сказав, Гоголь там російський чи український письменник, Гоголь є настільки нашим, наскільки ми добре про нього пишемо. Якщо буде і є те, що в суспільній свідомості, на книжковому ринку, врешті-решт, витисніть такі явища, як, умовно кажучи, Бузина, власника, можна підставити будь-яке ім'я, і насправді з будь-якою ідеологією. Є там, наприклад, такий Дрогобич Петро Іванишний, який перетворює Шевченка на такого послідовника чи попередника Дмитра Донцова. Це таке ж саме фальшування, як і Бузина, тільки з іншого, з іншої точки зору. Якщо ми будемо справді бачити Шевченка таким, яким він був, вивчати його тим, чим він був, ким він був, що він зробив для України, його місце в українській культурі і культурі світовій, тоді не потрібно буде ніякої додаткової ілюстрації. Ну, як, скажімо, ніхто зараз не пам'ятає імен, ну, крім
спеціалістів, імена тих, хто поклюжив імена Шевченка у 19 столітті. Тому що Шевченко виявився вищим і більш значущим за цих людей. І, власне кажучи, на мій погляд, це єдиний шлях, який перед нами є. Лишилося 3 місяці до ювілею, да? Що ви робите, наприклад, ви, для того, щоб люди святкували, розуміли, щоб це лишити в пам'яті наших спадків? Що робиться? Власне кажучи, можу щось робити як викладач літературознавець. Що особисто я роблю останні місяці? У вересні вийшов у видавництві «Критика» великий том Шевченко в критиці. Все, що було написано про нього за життя, з передмовою Грабовича, з великими коментарями, я там один з коментаторів у порядку. Я зараз готую друге видання своєї книжки про Шевченка в українському фольклорі. Вийшло вже третій том типографії з 6 шевченківської енциклопедії, який готує Інститут літератури, я там кілька статей написав. Буде знято, зараз знімає режисер Сергій Проскурня фільм про Шевченка, і художній документальний. Я там є науковим консультантом. Будуть, звісно, і конференції, і масові заходи, і так далі. Я не є журналістом, не є громадським діячем. Я можу робити те, що знаходиться у моїй сфері, власне, в сфері літературознавчої. Для пересічних, для учнів, для розумієте, це ви для вищих кін робите, так? А от для всіх, для нас, наприклад, коли ви учнів спитають, хто такий Шевченко, він каже, це Андрій Шевченко, футболіст. Ось прийшов сюди, це ти розмовляю. Але є люди, які справді можуть транслювати і популяризувати справжнього Шевченка. Ну, наприклад, можна згадати блискучу телевізійну серію Юрія Макарова «Мій Шевченка». Але я з вами погоджуюсь в тому, що цього робиться дуже, дуже мало. Офіційний казенний Шевченко – це смерть справжнього Шевченка. І це треба робити за нашу можливість. Є такі журнали популярні, «Країна», «Газета ЮА», можливо там, можливо, якось мені також серце болить, розумієте, за це все. Що, якби ми з вами, старші, розуміємо, а молодше покоління взагалі ставиться до того скептично якось. Ну, треба розповідати, треба працювати. Дякую, може є запитання до... Андрій Шевченко, футболіст. Наклад вже, мабуть, закінчився, деякі магазинки ще бачу, десь книгарні є було, але сподіваюся, що Шевченко в критиці продається, по якій думці щойно бачу. Моя книжка «Поховання на могилі», сподіваюся, що цієї весни вийде друге видання, і тоді вже книгарні. Ще запитання. Дякую за увагу. Дякую пану Михайлу за цікаву змістовну доповідь і всім учасникам відкритого університету також за ту увагу, що ви приділили доповідачу і тим доповідям, які сьогодні були на сцені відкритого університету Майдану. У нас на 16.00 планувалася наступна доповідь. Бачите, куди ж є? Якщо ви можете розправити професіонал, то можна ще якось розправити. Тоді 16.00 у нас наступна доповідь. Наші людські права. Про людські права в 16.00 доповідь наступна. Зараз попрошу. Яке насильство?
для того.